Основний варіант вемтаку має прямокутну кабіну з нахиленим дахом вниз. Кабіну захищає спеціальний вітровий щит. Екіпаж та військові входять та виходять з машини через двері з обох боків, що дуже зручно під час бойових дій, особливо коли потрібно покинути машину оперативно. А ще ці двері безпечні, бо мають прямокутне куленепробивне скло. Втім, воно дуже добре для спостереження. З нього видно усе. З випуску першої машини і до сьогодні Веткам постійно модернізовується. Сучасні версії бронювика мають покращений захист. Їм не страшна навіть балістика, бо зміцнений корпус, який виготовлений з балістичних матеріалів, розрахований для найпотужнішого захисту екіпажу та військових. Це основна і найважливіша відмінність іспанської військової машини від американського «Хамві». Завдання, яке нині виконують вемтаки на фронті – це доставка піхоти у будь-яке місце, бо ж пам'ятаємо, цим машинам усе по зубах. Підтримка підрозділів вогнем, патрулювання та розвідка. Для розвідзавдань іспанська компанія створила інтегровану систему наземного спостереження та розвідки «СЕРТ», яка встановлюється на машину. Чи дадуть Україні такі системи для розвідки – невідомо, але було б дуже добре. А щоб було добре спостерігати за кацапнею, можна використовувати оптичні та інфрачервоні засоби. Комплекс спостереження має лазерний далекомір, що дозволяє визначити дальність до об'єкта, а також лазером можна чітко наводитися на ціль, тобто на русню. Військові експерти кажуть, особливість комплексу у тому, що його модульна будова дозволяє поєднувати різні засоби ураження, навігації, відображення даних від різних європейських виробників. Іспанські зубри показали вже себе на полі бою, і їхні офігезні, потужні та універсальні можливості українські захисники вже зацінили. Вони феєрично вписалися в броньований автопарк наших Збройних сил. Сьогодні українська армія очікує на поповнення вемтаків, щоб ще швидше нищити москолоту, оборонятися та захищати наше небо. Нині українські військові опановують ці бронемашини в Іспанії, щоб приїхати і робити смерть ворогам. Наші воїни досі збирають там гроші на купівлю пікапів, ну от вони взагалі-то для таких задач створені бронеавтомобілі типу «Хаммер» або іспанський «Вамтак». Такі собі броньоване таксі до лінії фронту, ну от, які буквально використовують саме ті задачі, під які наші хлопці збирають зазвичай гроші під пікапи, і потім ті пікапи намагаються якось захистити, там, обшиваючи броньованою там сталлю або іншими засобами захисту. Навіть якщо вони нам дадуть пару десятків отаких бронетаксі, ну це буквально в сенсі зекономить, ну, волонтерам і, в принципі, всім небайдужим громадянам, ну, якусь частину грошей ще на пікапи для наших хлопців.